Всім привіт! Давайте сьогодні будемо заповнювати анкету на отримання реентрі візи. Ми говорили про те, що це таке. Це зазвичай така віза, яка дає право на повернення до Данії. Добре, ми очікуємо на розгляд нашої справи або на виготовлення рожевої картки, то ми можемо законно перебувати на території Данії. Якщо ж ми хочемо поїхати до іншої країни і повернутися до того, як наша справа буде розглянута, нам потрібна оця реентрі віза. І ще у випадку з дітьми зараз така ситуація, що на дітей взагалі карток зазвичай не роблять окремо, їх потрібно замовляти. Але зараз великі черги, і якщо вам потрібно поїхати терміново, то прямо так, щоб сьогодні податися, завтра поїхати не вийде. Але в будь-якому разі ці реентрі візи роблять швидше, ніж рожеві картки, тому це теж варіант. Ділюся екраном, як замовити оцю TBHS-Cillers або реентрі візу. Значить, ми йдемо на сайт New і Denmark і обираємо оце перше Duvil Ansue. Я хочу подати. Йдемо майже в самий кінець списку. Обираємо друге з кінця. Оце тебе райся цілилися. Зламати язик можна. Так, оце воно. От. І тут ціла купа різних категорій осіб, кому можна замовляти таку візу. Ми йдемо за тими самими правилами, що і звичайні азюлянти, тобто біженці. Тому обираємо це. Нам виходить, вилазить оця штуковина. На неї натискаємо. Ось, і тут питаннячка та відповіді. Коли вам це потрібно? Це потрібно для таких випадків, коли ви хочете виїхати і повернутися. TBHS – це повернення назад або подорож назад. Так? І цілилися – це дозвіл. Тобто це дозвіл на повернення назад до Данії. Хто може отримати, скільки воно діє і як його отримати. Значить, зверніть увагу, що діє максимум оце TBHS-Cillers, як і шенгенська віза, протягом 90 днів. Але можна, якщо, наприклад, ви знаєте, що ви свою рожеву картку не отримаєте протягом 3 місяців, а подорожувати вам туди-сюди доведеться кілька разів багато, то краще залишити якісь дні, тобто не брати на 90 днів за один раз, а, наприклад, сказати, ну, там, на 2 тижні чи там на 3 тижні мені цей дозвіл потрібний, і на цей час поїхати, щоб потім, коли вам знову знадобиться виїхати, а інших ніяких документів на виїзд нема, то можна буде замовити ще один період, так, ще одну візу взяти. Тобто ця віза діє отак от, ну, в неї принцип дії такий самий, як в шенгенську. Тобто 90 днів протягом 180 днів. Так? От, решту часу ви маєте бути в Данії. Як отримати? Нам потрібно забронювати час. Ось це воно. Ми будемо ось тут можна замовити час. І ось воно, так. Пум. І отут далі нести, наступне. Ось там обираємо, де ми хочемо, там, наприклад, нести, так, на яку кількість осіб. І зверніть увагу, що тут, на відміну від SL1, тут для всіх потрібно замовляти час, навіть для дітей до 18. Так, от там обираємо на скількох, на 4 подаємо. Ой, і часу немає, ну, я хорошо так прикольнулося, так, на 4 особи. Давайте скромніше будемо, на 2. І на 2 немає. От, ну, там, ну, на 1 буде, і на 1 немає. Ну, не щастить, що поробиш. От, ну, сам принцип ви зрозуміли. Перевіряйте кожного дня кілька разів, тому що час звільняється. І може бути, що якийсь час там звільниться. І також можна потицяти по різних, не обов'язково саме в одному місті, якщо ви маєте таку змогу поїхати до іншого міста, щоб податися, спробуйте це. Далі, тепер давайте поговоримо, так, це все було замовлення часу, а це нарешті анкета. Ось воно, це ось тут на цій самій сторінці, де ми були, так, от податися, тут все розписано, прописано. Ось схема або у Word, або в PDF. Ну, давайте поговоримо про схему. Оце схема, значить дата, коли прийнято, оцю шапку, ось цю,
Заповнює співробітник, нам її не потрібно навіть і чіпати. От. Ось нам потрібно з цієї таблички, де йде мова, ансьоє, це ви, це той, хто подає заяву, або якщо ви подаєте на дитину, то відповідно ім'я дитини, тут мова буде йти. Про того, кому дають візу. Так, тут прізвище, потім ім'я, потім громадянство, дата народження у форматі день, місяць, рік. Ваш CPR номер і номер справи або номер особи, тому що тут для різних варіантів у когось вже є готовий CPR номер, комусь ще нічого не дали, чиясь справа ще на розгляді, і отут можна написати в такому випадку номер цієї справи, так, яка розглядається. От, тож заповнюю або те, або те. Тут ваша адреса данська, номер поштовий, тобто індекс і назва міста, так, поштова, поштовий індекс, номер телефону і імейл, так, ваша контактна інформація. Далі, ваша адреса за кордоном і також індекс, місто і країна. Далі. Коли ви збираєтеся виїжджати за кордон? Тут потрібно вписати першу дату запланованого виїзду і тривалість. Якщо ви не знаєте, скільки це буде, беріть запасом час, і якщо ви не знаєте конкретної дати, також беріть якось на око, так? Але я раджу з першого дня, щоб не витрачати оці 90 днів, беріть з першого дня, якщо ви чітко знаєте, ось у мене білети на такий-то день, так? Яка ваша мета поїздки за кордон? Тут кожен пише, що хоче. Далі. Інформація про ваш паспорт, так? Це національний паспорт мається на увазі для цей. Ой, закордонний паспорт. Або інший документ, і тут потрібно написати який. Так, отут номер паспорту, дата видачі, дата, до якої дійсний паспорт, і в якій країні цей паспорт було видано. Так, ну, або іншу, інший документ. Далі йдуть декларації. Я підтверджую і як урочисто клянуся, що надані мною відомості відповідають дійсності. От. Тут, що я надав правдиві і вичерпані відомості в цій анкеті. Якщо пізніше з'ясується, що я збрехав, то це може призвести до наступних наслідків. Мене можуть покарати штрафом або ув'язненням до 2 років за законом кримінальним, параграф 161. Далі я надаю згоду, щоб чиновники, ну, ця структура, яка обробляє вашу заяву, зібрали необхідну інформацію про вас. От, ну, тут все таке, ну, наприклад, це може бути яка інформація. Судимість, стан здоров'я, внутрішні родинні зв'язки, соціальні зв'язки і таке інше. От. І далі інформація про ваш захист вашої інформації. Як він це звучить? Ну, тут загальне про те, які у вас там права, що ви можете на сайті міграційної служби і Міністерства інтеграції, чи ні, внутрішньої політики, от ви можете почитати про свої права. Ну, це все таке, ба-ба-ба. Далі, підпис, ім'я, дата та місце, підпис, все. Далі йдуть там правила, яким чином вони зберігають, обробляють вашу інформацію, все. Оце, в принципі, було все. Оце ми беремо з собою, беремо кожну особу, яка має подавати таку заяву. Тобто, якщо у вас ціла родина, значить, їдемо всією родиною, на кожну особу має бути така заповнена заява. Туди приходимо, призначений час, здаємо відбитки пальців, при собі мати паспорт закордонний,
тому що вони його забирають, щоб туди вклеїти цю вір. От. І все. На цьому кінець. Що робити, ну, якщо у вас немає паспорту закордонного, який діє чи продовжена його діє нашим консульством? То що робити в такому випадку, я не знаю. Я не думаю, що вам приклеють у цю візу на якийсь інший документ, тому що він вклеюється в паспорт. Ну, ця віза вклеюється в паспорт, як звичайна шенгенська віза. Тому зверніть на оце увагу. От, і якщо у вас немає паспорту, то, скоріш за все, доведеться чекати на рожеву картку і якось вирішувати питання відсутності паспорту з нашим консульством. Все, дякую за увагу, до побачення.